Сьогодні учні із 13 миколаївських навчальних закладів отримають одноразову стипендію міського голови та міської ради. Понад 50 школярів в очікуванні. Яке ж місце вони посіли? Адже за перше дають 3 тисячі, за друге – 2, а за третє – 1500 гривень. Катерина Семенова навчається у Миколаївській гімназії номер 3. Розповідає, улюблений предмет – біологія. Я приймала участь в олімпіаді з математики, географії та біології. Приймала участь у олімпіадах з математики та географії на міському рівні, а з біології на всеукраїнському. Це мій улюблений предмет. Хотілося б бути фармакологом або фармацевтом, щось зв'язане з біологією і хімією. Серед присутніх – Ілля Чередніченко. Навчається у Миколаївській гімназії номер 2. Захоплюється історією. Я ще у міській олімпіаді зарубіжної літератури приймав увагу, але там особливих так результатів не зайняв. Проте ось нашою командою Миколаївської гімназії виграли 6-й поспіль всеукраїнський турнір з історії насамперед. Ну і це було досить таки круто. Вже хвилююсь, просто так більше якась цікавість, проте досить приємно, тому що дійсно великий труд було пророблений, і саме тому я тут зараз і стою. Вручав стипендії заступник міського голови Володимир Криленко, адже Олександр Сінкевич у відрядженні. Тож на що витратять стипендію переможці? Я, як і інші 4 члени нашої команди Миколаївської гімназії номер 2, зайняли перше місце у всеукраїнському турнірі юних істориків. Ну і ці гроші, які отримав, я не буду зараз тратити, я їх там ще докладу до інших і, скоріш за все, куплю собі новий телефон. Я зайняла третє місце на всеукраїнській олімпіаді. Гроші, напевне, треба вкласти в книжки, в якісь знання, оскільки це все-таки стипендія за перемогу. Наприклад, давно хотілося б знайти якісь гарні підручники або, можливо, щось таке, що підніме настрій. Окрім учнів, нагородили директорів 13 миколаївських навчальних закладів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.